Перший виклик навіть не намагався брати. Для мене це надкосмічні показники у суперників. Другий виклик повинен бути з епічною. Так, епічна є. Покращую 7 рівень. І можливо для 14 зірок прийдеться підвищити до 8 рівня. Це якраз ті випадки, коли кажу, в примусовій черзі приходиться підвищувати рівень. Спробувати. Так, спробувати. У мене є і ліцензія, і суперзаряд. Якщо просто так не зайде, 14 зірок, можливо 13 зірок навіть, то вже використаю суперзаряд і тоді спробую закрити 14 зірок. Серія. Зараз, мабуть, цю серію всі виконують. Початок події. Але нам потрібно і собі, і в кланове виконати. Тому стартуємо. Серія з епічною. Перший суперник попадається такий собі. По силі не дуже. Навіть приманка рідкісна. 8 рівень. Відкривають локації, а ми на них зовсім і не граємо. Не пам'ятаю, коли останній раз Дубай був. Взагалі не пам'ятаю і цей рік, щоб він був, цей Дубай. В цьому році. По пам'яті не пам'ятаю картинку таку навіть. Останній раз, коли було. Можливо, реально в минулому році останній раз грали на цій локації. 60 сонар. Дуже малий. Зараз потрібно підтягнути його. Хоча рекорд перебиваю, але то все одно 12 зірок тільки. Знову мушля. Впевнений падає. Так, мушля падає. Як ніколи багато і щось насипали навіть. Так, зараз не буду втрачати ваш час. В паралельній події дійшов вже до цього, але немає ліцензії. Під сумнівом останнє. Що хотів? Сонар підтягнути. Сонар 60 нікуди не годиться. 80. Супер. А цей перк дасться трохи підкачати. Не хочу. 45 везіння. Бомба. 5-0 середній перк.
Але то на іншу приманку. Не хоче крутитися, не буду. Так, далі. Серія. Взагалі майже нічого не виконував ще. Виконував паралельну подію. Попадається суперник взагалі. Це, мабуть, ті суперники, яким тільки локації повідкривали. Дивлюся, з цими новими локаціями всім насипає. В кого не відкрита, насипають ці нові локації. Так, підозрюю, у суперника навіть приманки немає, тому що сонаром просто ловить. І показники наднизькі зовсім. Або є приманка, тому що використовує вагу посилювач додатково. Так, є ще один. Дуже добре, коли паралельно інші приманки в поєдинку попадаються. Але такого ще в мене тут не було. Який там був суперник? Відволікся, не побачив. По аватарці, здається, не дуже сильний суперник, якщо судити за аватаркою. Також, мабуть, локація тільки відкрилася. Ловить з усіма посилювачами, але показник зовсім маленький. От як відкривали локації, навіть дерево не прокачано. Зараз останні локації хоча б трішки дають прокачати дерево. На цій локації в мене зовсім дерева нема. Основне прокачано в дереві, але приманки зовсім не тронуть. Не подивився в кланове. На цій локації потрібно серію робити. Завжди була ця локація, на якій подія, таке завдання і в клановому стоїть. Але ж вони можуть змінити налаштування. Від них очікувати чогось доброго. Так, ця локація. Вони різні підлянки роблять. Мені попався досить сильний суперник у виклику. Це топовий гравець з цікавими, як я кажу, медальками. Проти нього мені не світить. Проти нього мені не світить.
Спробую, звісно. Так як потрібно закрити виклик, цікаво. 12 зірок, а в нього наскільки? В нього рідна вудка, але немає ліцензії. Нам потрібно закрити один виклик. Так, спробую його перебити трохи пізніше. Скоріше за все прийдеться підвищити приманку до 8 рівня. Попадається вже гравець більш-менш сильний. Відчуваю це, і сила в нього є. І по зовнішнім даним також. Як показує його рекорд, нагадаю, підвищую, увімкну на всяк випадок навіть третю наживку. А, нам якраз же ще потрібні незвичайні, я й забувся. То якраз є 13 зірок. 13 зірок, 38 500 плюс, майже 39. Гравець, мабуть, зовсім не слабкий абсолютно, навіть з рідкісною мене перебиває. Рівень повинен бути такий, як і в мене. Ні, трохи нижчий, але бачу, суперник грає, мабуть, правильно в грі, тому показники навіть легендарні є. Завжди дивуюсь, коли у суперників немає про відкритою, але при цьому легендарні. Легендарні це ж тільки за жем тягаються. Так краще тобі відкрити взагалі спочатку про повністю, потім же ж в тебе все буде. А так ти спустив хто зна скільки на ліцензію. Хоча, можливо, ці ліцензії ти дістав безкоштовно, інколи таке буває, трапляється, здобув. Але все одно якось, це мало ймовірно. Скоріше за все суперники спускають джем на пошук ліцензії, такої як легендарна, але при цьому про не відкрите. Та відкрити краще про. Це ж вже набагато буде. Все одно не перевищив цього гравця. Так, впав мені якийсь суперзаряд. Добре падають суперзаряди, універсальні на все, на всі вудки. Хоч в цьому щастить. Так, далі. Ще одна серія. Гравець по силі трохи слабіший попадається. Нагадаю, тут проблем не буде. Зовсім. Добре, серія не за обох приманок. То була б трохи халепа, м'яко кажучи. За обох буває важко пройти, зробити. Добре, мені підсказали, якщо попадається сильний суперник,
можливо я це вже казав, потрібно вибирати іншу приманку, а не та, яка йде в серії. Навіть якщо суперник вибирає ту ж саму приманку, яка в серії, то твоя серія не обривається. Я цього ще ні разу не випробовував, такого ще не було. Щоб це побачити наглядно. Але все одно, якщо сказали, то мабуть так воно є. Дякую вам також знову за підказки. До цього я б навіть і логічно б не додумався. Абсолютно. Приманка то одна. Моя логіка спрацьовує в цьому напрямку. Якщо одна приманка, то серія обривається при будь-яких обставинах. Якось нелогічно зовсім. Якщо не обривається. Але якщо дійсно не обривається, то досить таки добре. Вітаю наш клан. Цей клан не знаю, не зустрічався з вами, але все одно вітаю. Мабуть, вибачаюся за... тут серії немає. То, якщо тільки не в кланову виконуєш серію. Гадаю, просто граєш в поєдинки. Але якщо граєш в кланову, то вибачаюсь. Також граю в кланову, потрібно вже 8х закрити в кланову. Також, мабуть, гравець тільки відкрив локацію. Або навіть не качає локацію. Скоріше за все, мабуть, взагалі не качає. В такому випадку серії поєдинків потрібно робити не зараз, а завтра навіть, коли вже всі зливати будуть. Якщо в події нічого не світить, то без різниці, коли виконувати завдання в подію саме. Все одно, особливо в ній, якщо нема що ловити. За обох приманок потрібно. Вітання клану. Клан знайомий. Можуть навіть мене перебити. І нік знайомий. Не знаю, це та людина, яку я знаю, або під цим ніком можуть бути багато хто. Вибачаюсь, не можу точно сказати. Мої вітання, якщо ми знайомі. Вибачаюсь, якщо серію перериваю. Хоча ця серія знову не епічна, але в кланову, можливо, серію перериваю. Мабуть, в тебе приманки не дуже прокачені. Скоріше за все. Я навіть рекорд свій перебиваю. 12 зірок. Не встиг подякувати. Щось закрилось. Щось закрилось. Зірки закрились. Малі зірки закрились. А я здивувався. Нічого ж такого немає в заданні, що я міг вже закрити. А то малі зірки.
Малі зірки так-то таке, що закривається саме по собі. Так, залишається. А гравець на місці не сидить зовсім. Зовсім не сидить на місці. Оце так. Гадаю, часу не дуже мало. Точніше, не дуже багато. Тому спробую суперзаряд. Скоріше за все використаю 80х. 40х не буду ризикувати, то зовсім малий. 160 не буду використовувати. Можливо, пригодиться більш якось на суттєву подію. Так, самий менший по часу. Три зірок. Ні, виберу 4 зірки. Що нам зараз покаже рекорд цікавий. – 13 зірок. У гравця, можливо, вже 14 зірок. Гадаю, такий прикордонний показник. Навіть без суперзаряду попадається майже мій рекорд. Потрібно також незвичайні, тому незвичайні також виловлюю. Погано не дотягну цим суперзарядом до наступної епічної у виклику. Можливо б з наступної епічної пощастило більше. Незвичайно. Суперзаряд на незвичайний. Як зараз відпрацює сонар. Рекорд перебитий, але не 14 зірок. Не 14 зірок. Ціль хоча б 14 зірок. Це головна ціль. Взяти виклик можливо не вдасться, але хоча б 14 зірок. І от не зрозуміло, все ж для цього є, для 14 зірок, а не заходить. Витягую, бо незвичайні також потрібно. Із-за незвичайних тільки. Елітна попадається, обов'язково не провтикати її. Загадкові падають. Навіть на якійсь локації Середземне море 41 загадкова. Давно нам не давали Середземне море загадкові. Епічні та звичайні корзинки. Як супер, коли жетони падають. Просто супер. Так, не хоче. П'яту наживку не хочеться використовувати. Її зовсім мало.
можливо в якусь подію більше знадобиться. Випала елітна на суперзаряд. Так, оцей рекорд я повинен вже перебити. Суперника і 14 зірок є або нема? Немає. Але перебив. Не перебив? Не перебив? А суперник не зупиняється абсолютно. Я ж кажу, це топовий суперник. Я його пам'ятаю, це постійно з ним у викликах. Це топовий. Ну і медальки за себе кажуть. Суперник, скоріше за все, ловить на 5-й наживці. Тому такі показники. Кажу ж, паралельно виконую це завдання хоча б один раз в лихоманку. Не хоче 14 зірок, ні в яку. Невже 14 зірок аж 41к? Суперник 100% використовує суперзаряд також. І гадаю, за все він не 80х. Скоріше всього 160х використовує. І скоріш за все також зробив акцент саме на цю приманку 14 зірок. Ще одна елітна заходить. Це дарма витягувати, тут нема ні рекорда, ні 14 зірок. Ще одна елітна, але елітні вже епічні не потрібно. Їх в подію потрібно всього 2 штуки з кожної приманки, яка є. Восьмий рівень приманки. Суперзаряд. Прокачана в дереві. І ніяк. На всіх спрацював суперзаряд. Це рідкість, такого не пам'ятаю. Знову елітна. От дивно як, коли нова приманка, подія з новою приманкою, з якоюсь, там рекорди завжди, як я вже казав, трохи зашкалюють. А от коли вже ця приманка не нова, чомусь рекорди не йдуть. Елітних ціла купа вже зловлено. Да. Що тут сказати? Нема слів. Якщо 80х так відпрацьовує, зависла гра чомусь. Автосонар висить. Це ж треба так, спалив і суперзаряд, і скільки наживок. І ні першого не взяв, і ні
І 14 зірок не взяв. Стадо також досить сильний клан. І підозрюю, не дадуть мені також взяти перше місце. Так, ну ось так спробував зловити епічно 14 зірок. Не знаю, чому воно не заходить. Абсолютно невідомо. При цьому все є. Вудка, ну, як на мій погляд, досить така нормальна для 14 зірок. Ліцензія. Що тут казати? І так само в дереві прокачано. Це щось зовсім незрозуміло. Так, зараз просто так зловлю. Не буду на початку виклику якісь рекорди робити. Просто зловлю. Не помітив. 8 рівень. 8 рівень приманки у мене. Навіть 12 зірок попалося. Так, 8 рівень. Прокачаю до 9-го. Дивлюся всі рідкісні 8. Це, мабуть, я в гру не вграв, коли тут багато було подій. Бо в мене всі приманки ще якось так. Ну, маємо такі справи на даний момент.